Затонули катер «Іволга», підняли на поверхню. На ньому знайшли ще два тіла жертв катастрофи, тож офіційна кількість загиблих вже 16. Нагадаю, раніше заявляли, що на борту катера перебувало 36 людей. Тепер же зрозуміло, що їх було значно більше. До того ж, капітан судна під час допиту зізнався, що взяв на борт незареєстрованих пасажирів. Нині припускають, що на човні могло бути щонайменше 44 людини. Це спецкор, і лише про головне за мить вітаю. Нічна війна. ГС 17 падає. 12,7. Як обично, 7,62. У пісках біля Донецького литовища затемна. Бойовики гатять по українських позиціях з автоматів та мінометів. Не на повні груди. Столицю оповив смог жаристих торф'яників. Смогом і сірчаним газом дихають кияни та жителі околиць. Протитанковим гранатометом по багатоповерхівці. У Маріуполі невідомий поцілив у квартиру на одному з поверхів. На затонулому катері «Іволга» знайшли тіла ще двох рибалок. Таким чином, кількість загиблих в аварії, що сталося поблизу затоки на Одещині, в суботу становить уже 16 людей. Капітану затонулого судна оголосили підозру та взяли під варту. На місці аварії досі працюють слідчі та члени урядової комісії, намагаються встановити точну кількість загиблих, а головне, скільки взагалі пасажирів узяв на борт капітан під час трагічного рейсу. Відомо, що ще три родини шукають своїх рідних, і вони досі вважаються зниклими безвісти. Подробиці у нашого кореспондента. Зранку до місця, де сталася наймасштабніша за останні 10 років в Україні морська катастрофа, прибуває плавучий кран «Богатир». Фахівці вирішили негайно підіймати «Іволгу», бо теплохід загрожує безпеці суден, що прямують у місцевий порт. Але головне, є підозра, що всередині теплоплава можуть бути загиблі. Була версія, що залишились люди, як версія. Тому що одного мужика забили на цьому от. На Іволгі. Потрапити в каюту на човні намагалися водолази, але підводна течія унеможливлювала пошуки. Тоді вирішили підняти судно, а вже потім дослідити. Перша спроба закінчується невдачею, рвуться троси. За спецоперацію з берега уважно стежать родичі. П'ять сімей досі не знайшли своїх рідних ні серед живих, ані серед загиблих. Після крушення катера судьба його дальніша неізвісна. Його нет ні серед живих, ні серед утонувших. Он звонил мне в 15:15 в субботу, в 17-го, и говорит, мы идем к берегу, такой шторм сильный, если дойдем до берега живыми, я больше в жизни не пойду на рыбалку. И вот 4 часа катер затонул. За 9 годин напруженої роботи з води потроху підіймають катер. Роблять це повільно, аби вода встигла стекти із затоплених відсіків. У цей час у районному суді заарештовують на 2 місяці капітана судна. Після трагедії капітана було зразу затримано. Але в зв'язку з тим, що він потребував медичної допомоги, його було направлено до медичного закладу, де він отримав кваліфіковану допомогу. Потім же його було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Візуальних ознак алкогольного сп'яніння в нього не було. Коли «Іволга» вже лягла на вантажну платформу, всередину зайшли фахівці і виявили там тіла ще двох рибалок. Розпізнання проводитимуть уже на березі. Поховання загиблих призначене на завтра. Сергій Осичук, Сергій Оленюк, Одещина, спецкор 2+2. Більше пити води, молока та кисломолочних продуктів. Все столиці зафіксувало перевищення норми продуктів горіння в повітрі. Зокрема, мовиться про сірчистий газ. Усе це подразнює дихальні шляхи. Вже кілька днів довкола столиці тліють торф'яники. Це у Вишгородському районі під Броварами і Борисполем. На правому березі – Васильків, Бородянка та Обухів. Пожежа охопила площу в понад 100 гектарів, тому жителі Київщини зранку потерпають від їдкого сморду та задимленості. Чимало батьків вирішили дітей до школи сьогодні не вести. Серед білого дня машина в'їжджає в ядучий туман і стає темно. Ледве видно сигнали сусідніх машин і важко дихати. Поначалу, коли дим не такий був сильний, було цікаво, типу, класно, типу, туман. А потім, коли вже заїхали більш глибше, таке відчуття було, не знаю, тяжкості в легких. Ну, самі розумієте, як димом дихати. Торфовища взяли столицю вогняну облогу. Майже одночасно загорілося з усіх боків. 24 населені пункти, 122 гектари. І це після того, як рятувальники звітували, що побороли літні загоряння. У відновленні пожеж на торфовищах тепер убачають умисел. Підпали замасковані під необережне поводження з вогнем. В Обухівському районі одночасно виникало декілька пожеж. Зразу 3 осередка загоряння в одному місці.
Зараз загасити пожежі намагаються 300 рятувальників і понад 80 одиниць техніки. Та це радше запобіжний захід. Адже верхній шар торфу треба настільки залити водою, щоб вона не поглиналася. На ділянку 10 на 10 метрів витрачається близько 5 годин. У наших кліматичних умовах це виклик. На даний момент в Україні відмічається спад в річках води. Саме гідрологічна погана ситуація. Полегшення має прийти з дощем. Він і рятувальникам має допомогти і концентрацію сірчистого альгідриду в повітрі знизить. У столиці в різний час доби він перевищує норму у 1,5-10 разів. Рекомендації, перш за все, ніякі маски, засоби індивідуального заходу не застосовуються, тому що він проникає через всі шари масок. По-друге, може застосовувати спеціальні патрони для протигазів, але це лише у військових є. Рекордний смог в Україні був 55 років тому. Тоді кислотна повітряна ковдра затягнула столицю на тиждень. Захворіло 12 тисяч людей, 4 тисячі не вижили. Сьогодні фахівці таких випадків не фіксують. Радять пити більше води і дотримуватися дієти. Молочно-рослинна дієта має бути. В такому випадку легше організмом переносяться такі моменти подразнюючі. Ну і мінімально знаходитись без потреби на відкритому повітрі. Особливо з 10-ї вечора до 9-ї ранку – це пік формування сірчистого альгідриду. Тож фахівці радять зачиняти вікна на ніч і виводити дітей у садочки та школи після 10-ї ранку. Відповідну пропозицію вже надіслали в КМДА. Протриматися, кажуть, треба найближчі 2 доби. Дощ, похолодання та зміна вітру дадуть змогу столиці дихати найпізніше у четвер. Ольга Нескородіна, Наталя Нагорна, Іван Воробйов, Олександра Мітіна, Оксана Щербина, Спецкор 2+2. Холоди і буревії на підступах. До України рухається атмосферний фронт, що принесе дощі і похолодання. У вівторок намочить західні області, а вже в середу холодні дощі зі штормовим вітром поширяться на всю Україну. Окрім східного регіону, туди негода дістанеться вже в другій половині тижня. Потужний вибух сьогодні зранку переполохав жителів спального району Миколаєва. У квартирі 9-поверхівки здетонувала бойова граната. 30-річному військовому з батальйону «Айдари» вибухом відірвало руку чоловіку реанімації. Правоохоронці вже з'ясували, причина – необережне поводження з боєприпасом. А от чому граната опинилася в мирному місті, слідчі ще з'ясовують. У помешканні, що винайма військовослужбовець, знайшли цілий арсенал зброї. Ольга Старощук докладніше. Вибух пролунав в квартирі на 5-му поверсі близько 10:30 ранку. Сусіди кажуть, він був дуже потужний. Вікна одразу повилітали, шибки затремтіли у кількох кварталах навколо. Квартиру, де стався вибух, господарі здають погодинно. Сусіди кажуть, злякалися не на жарт. Ми сиділи за столом, кушали. Вдруг я слышу взрив. Сильніший, як будто б війна где-то натуральна йде. Спочатку тут послухався стон. А потім вже почав чоловік звати на допомогу. Клара Харлампіївна прибігла на допомогу однією з перших. Старенька живе поверхом нижче. Я стучу, там живий, здоровий. Він дополз, відкрив двері. Лежить около порога. Руки нету, показує. Лицо обожжене. У мене обожжене все в крові. Чоловіка забрала швидка. Мешканців під'їзду правоохоронці евакуювали. У квартирі, що вибухнула, знайшли цілий арсенал зброї. Пока он был в сознании, удалось выяснить, что он игрался с гранатой каким-то образом, вот, и в результате как-то самопроизвольно было выдернуло он кольцо. Вот. Кроме этого, в квартире обнаружено оружие, автомат АК-45 вот, и боєприпаси к ньому, патрони, от, і кілька гранат. Потерпілий 30-річний військовий із батальйону «Айдар» квартири, де стався розрив, він винайняв на кілька діб. Тепер чоловік у реанімації, у медикаментозному сні. Попереду ампутація. Травматическая ампутация произошла чуть выше лучезапястного сустава, однако повреждены ткани чуть выше. В пределах здоровых тканей будет проведена хирургическая ампутация на уровне локтя. Де військовий узяв зброю та набої, правоохоронці розслідують спільно з військовою прокуратурою. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Посмертна знахідка. У Кривому Розі оперативники виявили цілий арсенал зброї в одному з гаражів. На це місце правоохоронці натрапили, встановлюючи особу загиблого чоловіка. Тиждень тому 30-річний підприємець підірвався на вибухівці в шкільному дворі одного з районів міста. Гараж він винаймав. Там знайшли 20 кілограмів тротилу, 2 кулемети зі змінними стволами до них, 5 автоматів, гвинтівку з оптичним прицілом, 20 гранат, детонатори та кілька тисяч патронів. З'ясувалося, загиблий заробляв на життя вантажними перевезеннями і виконував рейси на Донеччину. Зараз правоохоронці встановлюють, звідки в Кривбас потрапилася зброя і для кого призначалася. Із протитанкового гранатомета в Маріуполі розстріляли житловий будинок.
Снаряд поцілив в один із поверхів. На щастя, ніхто не постраждав. На місці злочину противники знайшли не лише відстріляний РПГ, а й цілий з готовим до використання боєкомплектом усередині. Цю подію вже кваліфікували як теракт. Що трапилося в місті і які це має наслідки, з'ясовувала Алла Хуцінівська. Він не радий гостям, проте слово за слово відкриває двері, аби показати ранковий сюрприз у перший день їхньої відпустки. На балконі що було? Осколки. Близько 4 ранку Анатолій та Людмила почули потужний вибух. Такий вистріл, стекла полетіли, потім сигналізація зробила там на машині. Я вискочила, диму повне, нічого не пойму. Одразу зателефонували в міліцію, а ті вже покликали вибухотехніків. На вулиці лежав використаний протитанковий гранатомет. На балконі знайшли хвостовик, його забрали слідчі. Всередині усе було посічено осколками. От це що знайшов осколки? Остальное забрали взрывотехники. Кажуть, усі ці пожитки, які вже перенесли в кімнату і врятували їхнє життя, на балконі стримали вибухову хвилю, шафа та усілякий мотлух. Чому цілили саме в них, подружжя й гадки немає. Ну, через оружие везде полно валяється. То теряє, то где-то беруть. Не знаю, ну, хто-то побаловаться вирішив, це какое діло. Хорошо. Так вряд ли, личного нічого не должно быть, потому что дом очень спокойный, соседи все хорошие, никогда, угроз никогда никаких не было. Вибух був такої сили, що прокинулись усі сусідні будинки. Стрілянину люди вважають провокацією, пов'язують з виборами, які вже на носі. Лиш би стрільнуть, я так вважаю, це просто провокація, більше нічого. Да. Чистейше, щоб у нас виборів не було. Думав, що катер якийсь подорвався, як завжди у нас міна зробила, ну взрив там мощний. Тепер от ми не знаємо, як тепер бути. А ось трохи далі від будинку зранку міліція знайшла ще один гранатомет. Він знаходився ось там і був повністю заряджений, готовий до ще одного вистрілу. Чому злочинці не скористались ним, зараз з'ясовує міліція. Зловмисникам вдалося втекти з місця події. Злочин же назвали терактом. Знайдені боєприпаси направлені на експертизу. За таку стрілянину втікачам загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Алла Хуцінівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор, 2+2. Сімох бійців лише за останню добу доправили з передової до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечника. У 5 мінно-вибухові та кульові поранення. В одного бійця 93-ї бригади ворожий снайпер вистрелив зненацька, коли військові сіли обідати. Медики кажуть, чоловік вижив дивом. Куля прошила груднину. Він втратив 2 літри крові. Загалом у Дніпропетровській обласній лікарні нині понад 30 поранених бійців. С пулевым ранением, крайне тяжелый. Пуля пробила легкие, вылетела. Сквозное пулевое ранение. Перелито уже более 2 литров крови. Хлопца спасаем. Удень тиша, уночи война. Майже щоночі в песках стреляют. Бойовики не гребают ни стрелецкой зброей, ни минометами, что мали быть уже отведены от фронта. Попри провокації, наша сторона готується до нового етапу відведення озброєння менше 100 міліметрів. Наказ є наказ. Про ситуацію на форпостах Східного фронту. Мар'яна Бухан. Зі стрілецької зброї, гранатометів і іноді навіть мінометів стріляють з Донецького аеропорта і самого Донецька бойовики чи не кожну ніч. Під обстрілами піски, зеніт, шахта Бутівка. Там на вихідних один поранений боєць. Натомість в штабі АТО кожного ранку і кожного вечора звітують. На Донбасі цілковита тиша. Ще пару місяців тому ця будівля була їм і бліндажем, і бойницею. З позиції бойовиків тут приглядається чи не кожний куток. Але нині бійці спокійно розгулюють коридорами і не бояться підходити до вікон. Вдень тут абсолютна тиша, вночі – війна. ГС 17 падають, 12,7, як звичайно, 7,62. Може БЕШ яка-небудь вискочить поработати. Це з тих близнецов? З близнецов, справа укрепка, блокпост ще правіє стоїть. Вже Буньков дуже часто працює. А такого крупнячка вже майже нету. На підлозі пшениця і гільзи, тутешні барикади, коробки з-під патронів, доверху наповнені книгами. Від посібника зі свиноводства до Біблії. Охороняє нас. Впереді, як то кажуть тепер, зберігає. Ну, книжку пуля менш пробиває, ніж пасок. Пасок може прошити з першого разу, він висипається, бо
А книжки остануться. Вже 8 місяців домівка цих хлопців спочатку недобудована, а вже і напівзруйнована церква. В підвалі ліжка, в самому храмі сушка для речей після прання. Але нещодавно приміщення бійці облаштували і за призначенням. В цьому приміщенні були в підвалі. А потім приїхав капелан, один з Полтави був, настоятель там. І він це з хлопцями винесли сюди, тут зробили капличку таке. Прозвище просто батюшка. Про що моляться, говорити хлопці не хочуть. Публічна тема в них нині одна. Бійці чекають на зимову форму. Видати її всім військовим на передовій Генштаб обіцяв до сьогоднішнього дня. Ці слова Богу уші, якщо дадуть нову форму. От це, як видали в учебки, так більше нічого і не давали. От це, що на мені, це Галина Івановна з Херсона дала, волонтери. От. Зимню нам давали канатка. Її ми здали, щоб отримати камуфляжну нову. Ну, до сих пор поки місць нема. Але є новенькі берці. Щоправда, носити їх тут, поки жоден боєць не наважився. Махно береже свою пару для мирної землі. От коли з домой буду їхати, нові ботинки буду. Пан Анатолій з Пісків нікуди не збирається. Тут з усього селища нині залишилося лише дві родини. Анатолій жартує, в Піски нарешті прийшов комунізм. Гроші востаннє він витрачав рік тому. З того часу харчі йому привозять бійці, воду бере в колодязі, а чого не вистачає – у сусідів. Угля, ну на ползими, може бути, мені і хватить. Значить, прийдеться, що, як бандитюга, от це от ходити. І брати у людей. Мародерство – це коли є хазяїн, а так – це грабіж. Бійці, в свою чергу, гріються вагонкою з місцевого будинку культури. Її колють на дрова, нею розтоплюють баню, що облаштували у звичайній ванній кімнаті. Зізнаються, коли дрова закінчаться, будуть грітися радянськими книгами з місцевої бібліотеки. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Дмитро Сердечний, Спецкор, 2+2. Він важить 200 кілограмів, зібраний з усього українського, лише оптика закордонна. Через його влучність та потужність розробники назвали перший вітчизняний міномет «Молотом». На заводі «Маяк» готові поставити виробництво зброї на конвеєр. Для цього все є, і замовлення, і потужності. Євген Назаренко розповість про наш український міномет. Іван Миколаєвич віддав заводу «Маяк» майже 40 років. Він іще пам'ятає, як із конвеєра сходили перші в СРСР касетні магнітофони. А тепер Хвацько збирає 120-міліметровий міномет, теж перший в Україні. Були всі ентузіазмом настроєні, всі перейшли з звукової записі на це, нам було інтересно це освоїти, і дуже у короткі сроки це ми освоїли це ізділля. За основу нової зброї, що дістала назву «Молот», узяли старий радянський міномет 2Б-11, який активно використовували в АТО. Але за півтора року війни на Донбасі мінометні сховища Міністерства оборони спорожніли, тому держава й поставила перед заводом «Маяк» завдання у рекордні строки розробити власну 120-ку. Цю задачу ми розробили за 4 місяці. Розробили конструкцію, документацію повністю, провели і зготовили опитний образець. І 29 августа ми провели перші заводські іспитання. «Молот» показав себе з найкращого боку. Майже без зауважень міномет пройшов випробування в Міноборони. Конструктор «Маяка» Валерій – один із тих, хто був особисто присутній на відстрілі. Останні 20 пострілів лічно зробив, дергав. Ми дуже задоволені, що у нас вийшло з першого разу. Випробування підтвердило, що 120-міліметровий молот здатен уражати ціль на відстані 7 кілометрів із скорострільністю в 12 пострілів за хвилину. Точність теж не підводить. На от такій відстані, як оце до вас, вложилось 6 мін. Важить міномет 200 кілограмів, а головне – усі деталі молота українські. Іноземна тут тільки оптика. На заводі все готове до серійного виробництва. Наразі конструктори чекають відмашки з високих кабінетів. Євген Назаренко, Геннадій Шульга, Спецкор, 2+2. Боєць батальйону Чернігів упав у кому під час реабілітації в грецькій лікарні. 3 місяці його не можуть розбудити. Роман Лось вижив після жахливого бою поблизу Станиці Луганської. Українські лікарі допомогли йому зробити перші кроки на милицях. На повну реабілітацію бійця відправили до Греції. 20 липня в лікарні відбулося щось таке, після чого Романа більше не можуть розбудити. Родичі у відчаї мріють повернути хлопця додому живим та здоровим. Алла Скорик далі. Ірина так чекала, що її Роман повернеться з Греції вже без милиць. Бійця відправили за кордон на реабілітацію після тяжкого поранення правого стегна та руки. Він щодня хвалився перед дружиною своїми успіхами, а одного дня не подзвонив. Що можна було зробити, щоб у чоловіка 4
часть мозга повреждена. Він третій місяць не виходить із коми. Цю фотографію Ірина зробила в реанімаційному відділенні лікарні в Атиці. Коли дружина приїхала побачити Романа, він її не впізнав. А це він до поїздки в Грецію. Хвалиться перед побратимами своїми успіхами. Дуже от знімки з Діорі Козира стоять, палець теж вже почти зарос, там чуть-чуть залишилось. Хотілося б, звісно, скоріше видав строю на службу. З'ясувалося, бійцю, якого відправили саме на реабілітацію в Грецію, тамтешні лікарі чомусь вирішили зробити іще одну операцію на стегні. Від наркозу він уже не отямився. Волонтери українки, які постійно проживають у Греції, допомогли Ірині отримати буде якесь офіційне письмове пояснення від тамтешніх лікарів. Довідка перекладена з грецької. У пацієнта під час операції або одразу після неї сталося те, що неможливо встановити. Оскільки під час операції пацієнт був під загальним наркозом, виникла жирова емболія. Відтоді він шпиталізований до відділення інтенсивної терапії в стані коми. Романа оглянув медик з України. До Греції виїжджав невропатолог центрального шпиталю МВС. Однак стан чоловіка та його перспективи вітчизняний медзаклад не коментує. Ірина найбільше боїться одного, що про її Романа забудуть і в Греції, і в Україні. Сама ж вона його на ноги не поставить. Ірина лише на тиждень повернулася з Греції до України і знову рветься до чоловіка. Я йому говорю, що я уїжджаю, я приїду, ну я тебе не оставляю. И он, понимаете, у него было пульс до 190 поднимался. И он, у его мимика лица, как будто он плакал, аж фіолетовим становиться. Врачі не говорять, що він слышить. Ірина знову збирається в Грецію, спробує перевести Романа в Україну, якщо його стан дозволить витримати довгу дорогу, і просить відгукнутися лікарів, які візьмуться повернути її бійця до життя. Алла Скорик, Василь Кобе, Чернігів, Спецкор 2+2. На Рівненщині учасники АТО перекрили міжнародну трасу Київ-Варшава. Хлопці ходили пішохідним переходом, блокуючи рух автомобіля. Військові обурені тим, що не можуть отримати обіцяні земельні ділянки. Кажуть, що представники місцевої влади їх ігнорують, натомість покривають незаконний видобуток бурштину. Трасу в місті Сарни перекрили лише на 10 хвилин. Акцію назвали попереджувальною, мовляв, якщо їх не почують у столиці, заблокують рух на міжнародній магістралі на кілька днів. Вимагаємо, щоб наших людей включили в земельну комісію, так як ми учасники АТО, ми відслужили, нам довіряли зброю, а як зараз прийшлося, то нас навіть в комісію не можуть включити, щоб до розподілу землі. Мене хлопці відслужили, дуже багато хлопців, хто був в АТО, учасники бойових дій, не можуть отримати земельних ділянок. Якщо нарахували, мовчи і сплачуй борг. 58-річному учаснику АТО майору Олександру Дмитрієву із села Горенка на Київщині ще рік тому прислали платіжку з боргом за світло 63 тисячі гривень. Експертиза лічильника довела, прилад несправний, та це Київенерго не переконало, тож вони стоять на своєму. До того ж, без попередження періодично відмикають будинок бійця від світла. Чоловік обурений, на нього тиснуть, хочуть налякати та банально розвести на гроші. Докладніше Тетяна Фруктова. Лічильник у новій оселі 58-річний Олександр встановив, як добудував у 2008-му. Щомісяця справно сплачував рахунки. Ще у липні 2014-го заплатив звичну суму – близько 500 гривень. У серпні ж на папірці чекав сюрприз – борг 63 тисячі. Звісно, у мене виник питання, откуда це здалося, змогла взятися. Отримав рахунок, написав заяву на експертизу лічильника та пішов на війну. За півроку експерти довели, прилад був несправний. Брак. Одна штука. Поки був на передовій, у дружини вимагали борг, погрожували судами. Два рази у холоди без попередження вимикали світло. У платіжках тим часом щомісяця була нова сума. Причому, смотрите, здесь 69, здесь 75, здесь 70. Різноманіття цифр Київенерго не коментує, там стверджують, усе законно. З 2008-го, за їхніми словами, споживач просто неправильно заповнював платіж. Писав 5 знаків показників замість 6. А ще навмисне не пускав до лічильника комунальників. Як тільки ті змогли туди дістатися, виявили борг. Не зрозуміло, з яких причин, зрозумів, що лічильник у нього, скажімо так, рахує по 5 знаків. І він надавав постійно показники по 5-значному лічильнику. 6 років ми не могли зайти перевірити, тобто ми не мали доступу до того лічильника. Тодішню ж експертизу приладу називають недійсною, кажуть, робили власну вдома в Олександра. Лічильник був в справному стані. Приходили спеціалісти з Терпенського РП РС,
которые проверяли работу счетчика, снимали там данные показания. Всі 6 років сам листків і не торкався, дані з лічильника не заносив. У платіжках писало «Київенерго». Представники були у нього раз на 3 місяці, знімали показання, присилали рахунки. Їх і сплачував. Здесь не вручную написаны эти цифры. Я к этому отношения никакого не имею. На принтере распечатаны. Я сам нигде ничего не писал. Все вот эти вот платежки, которые приходили, они все приходили из РЕСа. Котел у домі поставили 1,5 роки тому. До цього ж двох із дружиною опалювали каміном та батареями. Тож просто не могли витратити стільки електроенергії. Юристи ж кажуть, Олександр має усі шанси відстояти свою позицію у суді. Та у першу чергу саме «Київенерго» має довести підстави, на яких вони нарахували борг. Якщо компанія-монополіст вважає, що було, що їй винні гроші, то вона повинна це доводити в суді. Ці компанії великі, вони полюбляють зробити якийсь там розрахунок, прислати цей розрахунок і сказати, що ти винен. Тож після року погроз судом посадовці твердять, місяць тому вони таки подали свій позов. Олександр ж каже, поки що жодного виклику не отримав. Тим часом кабельники підключили атовцеве світло, пояснили, це подарунок на День захисника України. Тетяна Фруктова, Андрій Вєтошкін, Сергій Азаренко, Спецкорп 2+2. Мистецтво на війні, пензлем між обстрілами на дошках від ящиків. В Одесі відкрилась виставка молодого художника та артилериста Валерія Пузіка. Більшість своїх картин боєць 5-го окремого батальйону правого сектору писав неподалік Донецького аеропорту у Водяному, Опитному та Авдіївці, а свою виставку назвав «Відлуння». Його війна залишиться з ним в його роботах. Копер шахти Бутове з червоно-чорним прапором, танки, побратими, термінал Донецького аеропорту. Напружені обличчя, очі, в яких заклякла туга. Картина передає дуже багато емоцій, різних, в основному, негативних емоцій, такі переживання, тривогу, тяжкі емоції. То, що відбувалося вокруг нього, те, що він бачив, чувствував, іспитував, то і передавав на картини. У Сирії Донбас примарна зона, переважно два кольори – білий та чорний. Війна, каже майстер, не надто схиляє до напівтонів. В малюванні виконували якусь функцію такої терапії, тому що напруги дійсно було багато. І коли ми приїжджали з позиції на відпочинок там кілька днів, і ці два дні використовував, щоб малювати або писати. Він вивчився на художника-дизайнера, але почалася війна, і 28-річний Валерій пішов до центру мобілізації і став артилеристом. Під обстрілами фарби та пензлі стали його порятунком від повсякденного жаху та суворого військового побуту. Багато картин художник намалював на кришках від ящиків зі снарядами. Каже, у той момент більше не було на чому. Роботи, які малювались на кришках з-під ящиків від мін, їх мало, але вони є, тому що більшість я роздав, малював, роздавав таке. Не знав, що з ними робити, їх дуже багато було, і хтось просив, я давав, типу, як. Товариші Валерія спочатку не сприймали його захоплення всерйоз, але потім знаходили для нього олівці та фарби і просили малюнки на пам'ять. Часто це було таке, що Валера рисував в туалеті, тому що там єдина була проточна вода, і він там розмішував краски. І я часто приходив до нього, ми там стояли, общались. Курили, разговаривали, там кто-то приходил, читал стихи. У нас было как арт-место такое. Ну, смешно вспоминать, конечно, но так было. Можливо, колись після перемоги його картини стануть більш життєрадісними, мріє Валерій. А ще художник працює над документальним фільмом. Бо в хвилини, коли не малював і не воював, знімав життя побратимів на камеру. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2. Дякую, що цей час провели разом із нами. Побачимось вже завтра, як зазвичай, о 18:30. Щасти!